Чим небезпечний правець та як вберегтися від цього захворювання? В одній з лікарень Чернівців помер 45-річний пацієнт, у якого виявили правець. Правець, на який вірогідно хворів пацієнт, це є небезпечна інфекційна хвороба, яка в 70% закінчується смертю у випадку, якщо пацієнти не щеплені. Пацієнт найвірогідніше інфікувався в період від 10 до 17 грудня. І за результатами епідеміологічного розслідування, яке проводилося нашими лікарями-епідеміологами, за даними результатів розслідування, щеплень пацієнт не отримував. За медичною допомогою звернувся наприкінці 2023 року. Медичну допомогу отримував в необхідних обсягах. За словами Наталії Гопко, захворювання на правець реєструють рідко. З 2000 року це лише шостий випадок у Чернівецькій області. Три з них летальні. Збудник поширений в ґрунті, він присутній в випорожненнях тварин, людей, і при пошкодженні шкірного покриву в будь-який спосіб, чи це покус, чи це ушкодження будь-якого іншого характеру, чи це опік, чи це обмороження, виникають ризики проникнення збудника в організм людини, після чого виробляється нейротоксин, який спричиняє ураження, важкі ураження центральної нервової системи. Вберегтися від правця можна лише вакцинувавшись. Правець – небезпечна інфекційна хвороба. Якщо не звертатись за медичною допомогою і не отримувати інтенсивне лікування в умовах стаціонару, то надвисока вірогідність смерті пацієнта. В людей, які мають щеплення, перебіг може бути досить легким, такі несуттєві посмикування м'язів в місці проникнення збудників. Важкий перебіг проявляється в спазмах м'язів обличчя, м'язів шиї, м'язів спини. Спазми можуть з'являтися в всьому тілі. Пацієнт надзвичайно страждає. Може бути зупинка дихання. Ми запитали чернівчан, що вони знають про правець. Ні, це ще зв'язано з тваринами. Ні, чесно, не припомню. Це коли людина не вакцинована, може зараження через кров, через відкриту рану, там, чи що, можна на щось наступити. Це якщо ти пораниш якусь частину свого тіла і не обробиш рану відповідним чином, то в тебе може початися запалення вплоть до того, що ти втратиш кінцівку. Вікторія Макайда, Мілана Федорюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.